Сьогодні близько півсотні поліцейських батальйону «Вінниця» відправляються на передову у зону АТО. Боєць батальйону Андрій Слободяник у зону АТО їде 10-й раз, тож страху, каже, вже не відчуває. Це буде юбілейна ротація. Ми вже, в принципі, якби в рутину зайшли, то, в принципі, не дуже, але завжди близькі переживають саме більше. Хтось повинен там бути. Це таке. Чекати будемо. Дуже довгі ці. Ніяк чекати дуже довгі. Такий, як приїде на 2 місяці, ніби скоренько цих пролетіли ці дні. А як там, то таким недовгі тягнуться, що дуже тяжко. Відпускати тяжко. Кожен раз але тяжко. Відпускаємо, де ми дінемося. На фронт бійці батальйону «Вінниця» відправляються з 2014-го. Ротація 6 разів на рік. Війшло в привичку, вже немає такого ні страха, ні переживання. Вже їдемо з хлопцями за компанію, якби вже як сім'я вже ми всі. Будемо на блокпостах. Провіряти, щоб люди не привозили вибухівку і різні заборонені різні речі. Окрім охорони блокпостів, поліцейські братимуть участь у спецопераціях, каже заступник начальника головного управління Нацполіції в області Руслан Мороз. Виявлені знешкодження, затримані будь-яких незаконних військових формувань, які переходять до нас з непідконтрольної для нас території, ну, відповідно, будь-яких диверсійно-розвідувальних груп, і, відповідно, приймають участь у зачистках в сірих так названих зонах, також з метою затримання або знешкодження злочинців, які загрожують для життя і здоров'я наших громадян. Підтримуватимуть бойовий дух бійців поробки від маленьких вінничан. Цього разу 50 поліцейських відправились на схід із ляльками-мотанками. Свій оберіг демонструє командир батальйону Руслан Гурняк. Важливо не стільки сама поробка, що це, чи це малюнок, чи це оберіг в даному випадку. Не важлива сама поробка, важливо те, що дітки роблять його своїми руками. На сході бійці батальйону «Вінниця» нестимуть службу протягом 2 місяців. Колеги, котрих вони замінили, прибудуть до Вінниці завтра, 26 січня. Вікторія Сандуляк, Андрій Кравченко, телевізійні новини Вінниччини.